Зараз все залежить від місцевої влади. І людям нема сенсу їхати і організовувати там на вилах владу в Києві перевертати. Тепер треба голову адміністрації районної, обласної, міського голову, місцеву раду, депутатів за ногу витягувати з ради і контролювати ці всі повноваження. Перше, кошти додані, на місця віддані. Друге, був створений спеціальний механізм, що об'єднані громади отримують фактично статус міст і отримують 60% ПДФО. Бо по відокремленим підрозділам ПДФО сплачується за місцем знаходженням робітника, а не за місцем реєстрації. Тому не треба говорити, що якщо в Києві зареєстровані, то податки в Києві сплачуються. Ключове – ПДФО. І ключове, що вони отримують 10% від прибутку підприємств, зареєстрованих в їхньому районі. Тепер вони будуть ганятися за підприємцем і стимулювати, щоб він у них зареєструвався. Бо я тобі швидше всіх оформлю документи, я буду самий конкурентний. І той, хто буде кращим, той і буде отримувати підприємства, зареєстровані в себе в регіоні, і той і буде успішним. І того будуть перебирати на наступні рази. У нас тепер не буде в кожному селі директора, голови сільради, главбуха, секретарки, на яку вони не могли навіть грошей назбирати. От у нас же зараз чому піднімали бунт деякі асоціації селищних рад? Тому що він фізично по новій реформі, от в селі на 300 душ, він не може вже назбирати гроші навіть собі на зарплату. А він не потрібен там. Це і є ознаки неспроможної громади. Тому створені фантастичні фінансові стимули, щоб ці громади стали спроможними. Безумовно, буде перехідний період. Ми для цього і приходимо. Це та унікальна ситуація, коли гірше не буде. От це та ситуація, коли от є як є, і створилася можливість, щоб було краще. Щоб тепер у цих трьох сіл, які об'єдналися, тепер у них вже залишається 60% ПДФО. Тепер у них вже є частина прибутку від підприємств, зареєстрованих на їхній території. Чого не було, тільки додаткові надходження. У них менше витрат на адміністрацію. У них вони менше витрачають на непотрібних чиновників, бо вони фізично не потрібні. Ну, голова селищної ради на 400 чоловік, він до обіду картоплю сажає. От після обіду прийшов з землеміром, один акт видав там чи щось там підредагував, взяв мішок цибулі за це і пішов далі собі споратися на городі.